Американські слідчі визначили, хто з російських посадовців – куратори втручання у торічні президентські вибори у Сполучених Штатах. Про це пише Wall Street Journal, втім не називаючи конкретних імен. Підозрюваних щонайменше шестеро, серед них – військові та працівники спецслужб. У США зібрали достатньо доказів, аби порушити проти них справу та висунути звинувачення. Заарештувати їх американцям навряд чи вдасться, але ускладнити виїзд за кордон цілком реально. Тим часом засновник Facebook висловив своє ставлення до того, що росіяни використовували соціальну мережу для втручання в американські вибори. Нагадаю, російські тролі створили сотні фейкових акаунтів та розміщували політичну рекламу, щоб сіяти розбрат серед американців. У Facebook вжили заходів, щоб такого не сталося, і в майбутньому це може негативно позначитися на статках компанії. Однак Марк Цукерберг заявив, захист суспільства важливіший за прибутки.